чудово, коли в житті є люди, які точно вам допоможуть, завжди у всьому підтримають і завжди дадуть гарну пораду. Зазвичай саме ці люди є вашою сім'єю. І сьогодні, в День сім'ї, будемо говорити. До речі, нагадаю також про те, що саме 15 травня у 1993 році Генеральна асамблея ООН встановила і запровадила Міжнародний день сім'ї. І з того часу світова спільнота відзначає цей день саме 15 травня. Ну, а в нас сьогодні чудові гості, з якими будемо говорити про сімейні цінності і традиції. У нас сьогодні в гостях багатодітна сім'я Сичових. Олександр, Олена і також малеча, з якою ми будемо знайомитися. І, до речі, це сім'я з такою активною громадською позицією. Тато, якщо ви його вже бачили в місті, він завжди на велосипеді намагається, а мама бере участь завжди в якихось таких подіях, які мають стосунок до цілого міста. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. І насправді стосовно от такої активної громадської позиції, наскільки от коли є малеча ось така, так, яка інколи не дозволяє там навіть хвилинку для себе виділити, наскільки от це вдається зробити і наскільки ось цей час хочеться от генерувати кудись? Час, ну, Час дуже хочеться генерувати, але наразі, от коли малеча дуже маленька, да, і немає якихось навичок організації, самоорганізації, то не виходить займатися дійсно тим, чим ти хотіла би займатися. От, коли було дітей двоє, ми ще встигали, коли троє встигали, а зараз четверо, в нас деяка пауза. От, ми більше займаємося сім'єю. Не те, що більше, а майже весь час ми проводимо поки що у сім'ї. Да. Давайте, до речі, з дітьми познайомимося. Так, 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 бо ми пропустили цей момент. Інколи з найстарших, а тут з найменших. Ага. Старші залишилися у школі сьогодні. Ну, зараз школа і екзамени. Все правильно, не можна пропустити. Тому взяли з собою Заріна, і це Богдан. Так, скільки? Богдану 7 місяців. А Заріні? Заріні 2,5 майже. Майже 3 роки, 2,7. І от на сьогоднішній момент от старші, молодші діти, от, тому що інколи зріс роблять завжди психологи по сім'ї. Чи немає ревнощів ось такого моменту? Чи немає якихось, можливо, моментів, якихось конфліктів, суперечок, якоїсь такої от... Перетягування батьківської любові. Уваги, так. Тому що усі ці моменти дуже класно дивитися, коли є у тебе різні покоління дітей у сім'ї. Зазвичай не є, так. Да. У нас вони трошки зглажені, тому що ми маємо змогу два батька приділяти увагу дітям. Це буває часто, коли ми разом, всі разом, і коли найменша дитина з мамою, наприклад, то батько вільний для спілкування з іншими дітьми. Так, ми намагаємося приділяти, ну, багато вчимося. І вивчаємо принципи успішного виховання і намагаємося в сім'ї це все. А ось тоді, які ваші принципи успішного виховання? Так? Що для себе основне? Що для себе я точно взяла? Перше, це проводити з кожною дитиною окремий час. Кожен день намагатися з дитиною окремий час. Ну, та, тобто не коли усі разом? Не коли усі разом, а просто хвилин 5-10, коли ти повноцінно віддаєшся дитині, або півгодини. Що я зрозуміла? Якщо дитина погано себе поводить, то це майже завжди означає, що дитині не вистачає уваги. Якщо дитина от вередує, тупчає, ну, вимагає свого, в цей час батьки що роблять? Вони зазвичай намагаються виховати, стань на місце. Да? А я зрозуміла через певний час, що це означає, що треба підійти до дитини, подивитися її в очі, спитати, як ти поживаєш. І коли оцей контакт в тебе виникає, да, дитина одразу стає спокійною, слухняною і все нормально. А ось ця от передача інколи от з покоління в покоління певного досвіду від своїх батьків. Наскільки ось це адаптовувалося, можливо, вашій сім'ї? Тому що там Олександр з однієї сім'ї, він ріс там, можливо, за одних принципів. Ви з іншої сім'ї також там мама, тато, дід, бабуся передавали певні принципи. Чи відбувалася ось ця от передача, адаптація? Чи було таке от металеве ні, що я от так, як мене батьки виховували, не буду своїм дітям робити? Так, Богданчику, зараз ми маму не почуємо. Ти скажеш? Я думаю, так. Да, була. Получається, тут категоричне ні, чи от все ж таки якісь принципи переносили? По-різному було. І було, і був період категоричного ні, коли ти відділяєшся від батьків, кажеш, ні, вони все неправильно кажуть. В яких речах? В яких речах? В яких речах?
Все. Коли ти стаєш дорослою людиною, я думаю, всі проходять через етап переоцінки цінностей. Угу. Коли ти намагаєшся викинути все старе, сказати, що воно не працює, і набрати нового. А потім через деякий час, от зараз 35 років, через деякий час ти починаєш розуміти, що мама таки була права, папа таки був правий, ну, в деяких моментах. Такі, да? Є, звичайно, моменти. Угу. Да, коли ти починаєш цінити, але доходиш до цього вже, коли дорослішаєш. Ну, а на яких моментах акцент все-таки більше робиться? Тобто? В вихованні, оті батьки, що от все-таки кажеш, все-таки тата чи мама там були праві? Тата чи мама були праві? Ну, от останнє, можливо, що пригадується, і от одразу якісь повчання батьків пригадуються. Не бути категоричним, бути, як називається, ну, якщо російською, гібким. Так. Тобто, юношеське, от це от, це правильно, я так, да, максималізм, це правильно, от я так буду, я так і хочу. Как всегда, родители говорят, а ты подумай хорошо, ты подумай наперед. Не поспішай. Не поспішай, так. Да. А ось, до речі, цікаво, чи змінювались принципи виховання залежно від того, коли там була одна дитина, і потім, коли вже чотири дитини. Тобто, напевно, коли є одна чи двоє, це одне сприйняття. Ага. Потім, коли четверта, то, напевно, що вже більше досвіду, і, можливо, якийсь там новий погляд з'являється. Чи у вас таке було? Разюче змінювалось. З першу дитину ми просто вдовільняли потреби дитини. Ми дивилися, хоче їсти, ага, погодували, хоче кудись погуляти, ага, ну, вигуляли, банально. З двома дітьми не дуже пам'ятаю. Mm-hmm. З третьою дитиною я зрозуміла, що якщо я не побудую якусь системність у сім'ї, то я буду мамою, яка постійно бігає і все за всіма підтирає. Богдан все-таки хоче своє слово сказати, і мікрофон все намагається перетягнути до себе. Так. Зараз дамо щось. З третьою дитиною намагалися будувати систему, і, в принципі, воно виходило. Зараз з четвертою дитиною знов все поламалося, і ми знов будуємо по-новому. Але я так розумію, що чотири дитини – це, звичайно, не одна дитина. Включаємо, намагаємося якомога більше старших дітей, щоб вони передавали свій досвід малим, бо коли ти з кожною дитиною проводиш час, тебе на всіх не вистачить. А от ще от, цікаве питання, в мене як людина, якої поки що немає дітей, але завжди в якихось компаніях постає питання, готовий ти чи не готовий до батьківства? До батьківського? Так, і от це цікаве питання. Насправді, коли в людей вже четверо дітей, тут питання, там, готовий ти до першої, готовий ти до другої дітей, до третьої, до четвертої. Є ось цей момент, чи ти ніколи не готовий? Це просто момент, з яким ти просто зіштовхуєшся і вже пропрацьовуєш його в майбутньому. Є такий момент. Сашко вийде. Так, нічого страшного. Є такий момент, і я вважаю, що якщо людина конкретно відчуває себе не готовою до батьківства, то їй не треба йти у батьківство. Бо я чесно вважаю, що батьківство – це прерогатива двох людей, які вже є сформованими людьми. Ми з Сашком, коли вступали в шлюб, ми були не готові, коли в нас з'явились перші діти, ми були не готові, і зараз ми бачимо різницю між дітьми, які були перші, і дітьми, як ми з ними поводимося, це велика різниця. І я вважаю, що для того, щоб хотіти дітей, ти маєш в першу чергу розібратися з собою, ти маєш в першу чергу розібратися зі своєю психологією, зі своїм здоров'ям, підготуватися повністю, так, щоб в тебе не було ніяких там зривів, ніяких там речей, бо діти, вони просто як губки маленькі, вони все, що в тебе є, негативне і позитивне, вони в себе все от просто впитують. Відображається все. Відображається дуже, вони дзеркалять, в них немає іншого виходу, вони копіюють всі твої звички, все, що ти робиш. От, і якщо ти маєш багато якихось поганих звичок, звичайно, це буде копіюватися на дітях. Я б цього не хотіла. Я би дуже бажала, щоб батьки приходили до шлюбу і до дітей вже сформованими особистостями. Тобто, ось, до речі, цікаво, чи ви могли колись там ще раніше подумати, що у вас, до прикладу, буде четверо дітей? Тому що зрозуміло, що це величезна і відповідальність, і просто купа часу, аби з цим усім справлятися. Яка у вас була колись там позиція, так, ще до шлюбу, стосовно того, мати чи не мати дітей, а стосовно того, щоб бути багатодітною родиною, багатодітною мамою? Про таке я точно ніколи не думала, і коли з'являлися діти...
Ми тільки першу дитину планували, так вийшло, що інші діти, ну, не те, щоб випадково, да, але це дарун, просто дарунки такі були від Бога. І ми кожен раз от такими величезними круглими очима, типу, а я, ну, не як, а типу, чому, чому? Ми ж типу не готові. Ми такі, ну ще не готові батьки, ми сирі, ми не сформовані. У нас характери такі, що просто ну, ти дивишся на себе і думаєш, ну я б не хотіла, щоб хтось мене копіював, а нам Бог дає одну дитину, другу, третю. Але потім з часом розумієш, що якби не ці діти, ми б залишились, наприклад, ну, так і сирими, можливо. Так і залишились би сирими, в нас не було б стимулу мінятися, ми б проводили багато часу в тому, щоб просто там, ну, от, гуляти по вулицях. Да? А так береш відповідальність, так починаєш дивитися на навколишні проблеми, дивитися на тих людей, ну, в яких також є діти, і починаєш розуміти, що життя воно не тільки для тебе. А от ще як приклад взяти старших дітей, от ми поговорили про батьки, це як минуле, так, по суті. А от старші діти, чи вони є тим ж також прикладом, коли ти дивишся і, можливо, враховуєш для себе моменти, що з молодшими краще там не робити, або краще врахувати в майбутньому, і от ці моменти як будуть більш вдалішими у вихованні? Старші діти. Чи це все просто різні характери, і ти розумієш, що кожна із оцей малечі – це індивідуальність? І от принципи виховання, які ти собі, можливо, десь там задумав, вони є от тільки твоїми стереотипами, а до кожної от людини, як це, потрібен індивідуальний підхід? Я думаю, що до кожної людини точно потрібен індивідуальний підхід, бо дійсно у кожної дитини свій темперамент і свій характер. Але є якісь принципи базові, принципи базові, і які підходять всім дітям. І цей принцип то є любов. Якщо в тебе є любов до дитини, якщо ти можеш до дитини знайти от, з нею якийсь контакт, ти зможеш її виховати. А якщо ти намагаєшся, ну, всіх дітей виховувати просто однаково або, як знаєте, от, настрахати, щоб туди не йди, то це не виховання. Залякування. Да, залякування – це не виховання. Я вже зрозуміла, що виховання – це коли ти через любов вкладаєш дитині якісь принципи, які будуть тримати їх, коли тебе не буде. Я дуже вражений, насправді, ось цією, знаєте, як не чіткою якоюсь такою позицією, а насправді бажанням ще вчитися. І от, можливо, це дійсно те, що у вас стільки діток, і вони навчаються, і демонструють приклад, що тільки з досвідом приходять правильні рішення. Друзі, сьогодні у нас в гостях у День сім'ї, в першу чергу, ми хочемо вас привітати з цим прекрасним святом. Дякую. Була сім'я Сичових, яка своїм прикладом, можливо, демонструє, що усі перешкоди, усі досвіди, які трапляються на нашому шляху, вони можуть тільки здолати, коли є поняття «не я, а ми». І ось ці от поняття, вони тільки у нас накопичуються, і їх ми можемо усі переробити в певну інформацію, яку використовуємо у своєму житті.